Несмотря на ЧП в Винницкой области, правительство сегодня все же заседало. Премьер Гройсман утром вернулся из Калиновки. Кабмин выделил 1 миллиард 700 миллионов гривен на социально-экономические проекты в регионах. Основная часть этих денег пойдет на возведение окружного моста вокруг города Днепр, ремонт системы водоснабжения в Хмельницком и строительство областного перинатального центра в Луцке. Що це за проекти? Це дитячі садочки, школи, стадіони, поліклініки, інші медичні заклади, дороги. Це більше тисячі проєктів і об'єктів, які будуть реалізовані місцевою владою на місцях. Фактично, оце цей перелік.